Швидко, зручно, компактно і корисно. 9 червня в Первомайській громаді громадські активісти разом із посадовцями відпрацювали практичні навички зі встановлення евакуаційного намету. Дуже гарне надбання – це подарунок від наших німецьких партнерів. Це Агенція міжнародного співробітництва GIZ і «Юліт з Європою», проєкт, який ми давно співпрацюємо в Україні, надав нам гуманітарну допомогу для вирішення гуманітарних завдань в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. І в числі іншого ми маємо також цей намет евакуаційний на 20 місць, до якого нам також дали розкладні ліжка, каремати, генератори і таке інше, те, що дозволяє швидко розвернути якийсь або евакуаційний лагер, або якийсь, і для інших цілей, таких, коли треба швидко розгорнути, може це бути мобільний госпіталь або інше. Це буде поповнення вже матеріального резерву Первомайської міської територіальної громади і буде використовуватися саме для подолання надзвичайних ситуацій. Будемо сподіватися, що таких випадків буде якнайменше. Тож ми розуміємо, що ми будемо готові використовувати саме за цим призначенням. Евакуаційний намет виробництва Німеччини міцний, якісний та компактний. Важить лише 70 кілограм і вкрай зручний у встановленні. Тож активісти дуже швидко його встановили біля спорткомплексу та відразу зібрали, аби не лякати місцевих мешканців цією евакуаційною спорудою. Особливість цього обладнання, цього намету саме в тому, що він дуже швидко збирається. Це може бути майже 4-6 особами за 20 хвилин можна зібрати його повністю. Це дуже зручно, дуже корисно, і я сподіваюся, що ми будемо також використовувати і в мирний час, коли для влаштування, святкування якихось заходів, організації спортивних змагань і всього іншого. Тобто будемо сподіватися, що найближчим часом ми переможемо і приступимо до мирного життя. Цей гуманітарний подарунок від німецьких партнерів Первомайською громадою буде використовуватись і після перемоги над російськими окупантами.